Котра в нас баба знає, хто такий Джон Леннон? Ви знаєте? Я перший раз чую. Я не знаю, композитор якийсь дирижер. Нащо нам музиканту, у нас своїх музикантів доста є. Через кожну хижу по музиканту. Я чув Ротару, Леонтьєва, назвуть Леонтьєва вулицю, Висоцького. Не треба, я наших музикантів клас там. Скрябін, ото є наш музикант, а не там якийсь Лено. Що, кого він такий? Він нікого. Міняю вулицю із імені Тирана на вулицю імені наркомана. У 70-ті роки я його трохи слухав музику. Мені подобається, але громаді негативно ставиться. Ремонтувати, а потім перейменовувати. Мене так потрясла любов жителів села Калини Тячівського району до Леніна, що я вирішив його лишити, так тільки трошки поміняти.